У Сполучених Штатах розбилася німецька парашутистка під час спроби встановити світовий рекорд. 46-річна Діана Періс разом із чоловіком приїхала до Аризони з Берліна, щоб узяти участь у масовому затяжному стрибку. 222 спортсмени мали утворити фігуру у формі сніжинки на висоті майже 6 тисяч метрів. За попередніми даними, Періс розкрила свій парашут надто пізно. Організатори своєї провини трагедії не вбачають.